Вдячний за надану можливість донести до цієї трибуни наше ставлення щодо запропонованого проєкту регіональної програми підтримки демобілізованих учасників АТО та членів їх сімей на 2016 рік. Перш за все, слід зазначити, що до цього часу ми не мали можливості прийняти участь у розробці та спільному обговоренні даного проєкту. На жаль, традиція з боку виконавчої гілки влади в особі державної адміністрації щодо прийняття рішень стосовно учасників АТО без їх безпосередньої участі є незмінною. Хоча ми неодноразово висловлювали свою готовність до співпраці, проте наші заклики залишилися без відповіді. Тепер декілька найбільш суттєвих зауважень до самої програми та її змісту. В програмі ми не знайшли відповіді щодо заходів, спрямованих на вирішення проблем забезпечення покращення житлом родин загиблих, інвалідів першої та другої групи, тих, хто втратив кінцівку. На сьогоднішній день 158 родин втратили своїх синів та чоловіків. Скільки з них потребує нового житла, скільки потребує допомоги в ремонті існуючого житла, скільки потребує допомоги в проведенні реконструкції житла. Яка конкретно допомога передбачена родинам пропавших безвісти, полонених? Лише заходів щодо їх вивчення, їх проблем, які відображені в програмі, потребують фінансування замало. Питання щодо правової реабілітації. Перш за все передбачають правовий супровід, надання юридичної допомоги, захист інтересів та прав цієї категорії під час розгляду спірних питань у судах. Ми знаємо, що у відповідності до зміни Конституції, що були прийняті у першому читанні Верховної Ради України, у частині про судоустрій, в подальшому, у разі прийняття цього закону, виникнуть проблеми щодо захисту інтересів учасників АТО. Адже ця функція буде покладена на адвокатів. Нам не зовсім зрозумілі видатки, заплановані на проведення комплексного медичного огляду і здійснення високоспеціалізованих діагностичних обмежень, зокрема МРТ, комп'ютерної томографії в обласній клінічній лікарні. По-перше, відповідності до вимог закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Кожен ветеран має право на безкоштовне медичне обстеження. Це є норма закону. По-друге, якими нормами визначалась саме ця сума, у відповідності до яких потреб? Кому невідома найбільш болюча проблема ветеранів АТО – виділення земельних ділянок? Обласна рада минулого скликання двічі піднімала питання щодо вирішення цієї проблеми у своїх зверненнях до голів сільських, селищних, міських, військової ради України, прем'єр-міністра, президента України. На зустрічі з головою обласної державної адміністрації ми визначали вимогу щодо прийняття окремої програми або планування заходів, які дозволять вирішити цю проблему. Що ми маємо в результаті? В програмі зазначено лише один захід – це забезпечення першочергового розгляду членів-учасників АТО та родин загиблих щодо виділення земельних ділянок. Фінансування не потребує. Ми вивчали питання, одне з цих питань, саме окремо хочу відзначити, земельне питання. На сьогоднішній день коли ми учасники АТО звертаються в основному в селищні, в сільські ради, є одна єдина проблема – немає документації, земля існує, немає документації ПДФ на розширення меж. Її потрібно фінансувати, в сільської ради цих грошей немає, так само як місцевої. Чому ці кошти так само не закласти для учасників АТО, щоб виділяти ці ділянки, які є, земельні ділянки, на виготовлення цієї документації?